Згідно із постановою Кабміну, яка набула чинності з 5 жовтня, паспорт у вигляді ID-картки повинні отримати всі українці, які досягли 14 років. Якщо ви вже давно не 14-річний, але хочете змінити паперовий паспорт на ID-картку, мусите звернутися в будь-який територіальний підрозділ міграційної служби. І також чинності набрали нововведення в оформленні паспортів для осіб, які досягли 25 і 45 років. Особи, яким із зазначеним віком необхідно оновити фото, повинні зробити це впродовж місяця. Коли цей термін сплине, а фото не оновиться, оформляти ID-картку доведеться обов'язково. І зауважу, що з 2016 року у Дніпропетровській області вже видали 183 тисячі ID-карток. Паспорт в зв'язку з обміном, точно так же, як і всі остальні, видаються у регламентному порядку, це на протязі 20 робочих діб, або у терміновому порядку, це протягом 10 робочих діб. Вартість паспортного документа коштує адміністративний збір у регламентному порядку 279 гривень і у терміновому порядку вартість складає 366 гривень.